Якщо думаю, який собі обрати трактор, як у вас, наприклад, давайте так, я не, тобто не роблю рекламу брендам різним, я вибираю під задачі. Якщо у вас стоїть максимум ваги, максимум навісного, щоб він потягнув, максимальна номінальна вага, щоб було трактора, самий здоровий, коротше, і вважитись якийсь мінімальний бюджет, щоб взяти щось адекватне, не якогось бляха-корча, непонятно, то насправді я показував Кентавр 504F. От, Кентавр то самий дешевий. А якщо вам треба більше трохи опцій, таких як там компресор, щоб був, щоб примусово було навісне. От, то я взяв все-таки скаута 50-ку. У мене двоякі мнення по поводу самого бренду скаут, бо вони мене в один час приємно здивували, а в інший час я не можу сказати, що там от купив, забув. Бо дійсно маємо на обслуговуванні декілька моделей, декілька тракторів, які хлопці стикнулися там з проблемами. Ну, проблема не в плані датчик не працює, а проблема там в плані воно тіко з коробки масло. Ну, що ще я маю відмітити, що ну, в будь-якому китайці, да, там на 100 штук буде один якийсь буде косяк. Сервіс приїжджає додому, то факт. Приїжджає, робить, якщо щось серйозне сталося, і то ви не чекаєте там по півроку. По-перше. По-друге, документи. Дуже швидко робляться документи порівняно з іншими постачальниками. За це респект, бо люди не чекають по 5 місяців, по 7 документи, а отримують документи за тиждень. За півтора часу на трактор. На реєстрацію, я маю на увазі. Звісно, там на право власності документи відразу, а для ГАІ, для МРЕО отримують документи дуже швидко. І обслужується техніка. Ну, звісно, звісно, хочеться купити трактор і не обслужувати його в плані, там, не звертатись до сервісу. На той випадок є там Донфенги. Ну, фактично, от Донфенг стоїть 10. На 24-х колесах менше і легше. Тут все-таки 28-ме, 50-ка з 45-м мотором, ну 50-ка, будемо рахувати так. Власної ваги там тонна 800. Трактор, от я стою. Ну, тобто, він здоровий, він широкий, він потужний. Він в ліс за дровами їздить, там любі роботи такі важкі, любі задачі, він буде справлятися. От. А там висока, здорові там трьохкорпус. Ну коротше, давайте спочатку будемо трохи їздити на ньому. Так, реверс там звіє, стоїть. Назад, ано. Ну дивіться, яка, ой, яка махіна. Зараз я тебе вперед трохи дам. Поїхали. От, я їду. Бачиш? А? Просто як так поїдеш, коли там на фурі, їзди до машини. Отако дивишся на них згори. Так само і тут. Ну, тому що колесна база, сама широка гума, там не 11-2, там 12-4 вроді йде. Задня, передня ширше. Коротше, і ви їдете собі, реально чувствуєте себе королем тієї вечірінки, як то кажуть. Дійсно, в порівнянні там. Такі маленькі тракторці Шифенг, там ці яких кентаври всякі, ДТЗ-шки, вони як мурашки, поняли? Як мурашки в порівнянні з цим трактором. От, і це його перевага основна. Тому що, в принципі, за адекватні гроші ви отримуєте здоровий, потужний трактор на здорових колесах. Дійсно, бачите? Задній, не з 24-ки, заходовка йде, зміняємо. Ну і ви їдете собі, бляха, і чувствуєте себе вже королем, реально. Він має місця, взагалі, любої комплексії людина сюди сяде, отаку ногу закинув, і тако собі шуруєш, поняв? Отако він, по-царськи, отаку можна випасти і їхати. Не спішай, у вас по житті все рівно, вже ви розумієте. Тому що не взяли якогось Оріона, а взяли чоловічий трактор. Ось така. Лази до верху. До речі,
досить швидкий трактор. До речі, досить швидкий трактор. І мені здається, що нам, знаєте, треба, що попробувати. Попробуй, скільки він поїде в плані по швидкості, як буде. Давайте попробуємо четверту. Ано, щось четверта. О, пішло, пішло. Давайте потрошечку, потрошечку. Конечно, техніка непогана. І так само реверсом назад. Пошли, пошли. В чому плані зручно? Ой. В такому плані зручно реверс, що от ви, допустим, повністю здорово пройшли, іноді питають наші реверс. Давайте з четвертої, давайте на другу все-таки. Повз здорово пройшли, і потім просто передачу назад, і вам треба крутитись, розвертатись, палити солярку. І ви собі назад здали, і пішли в інший ряд. Мінімум маневрів, мінімум розход по ітогу соляри. Получається. В цьому плані трактор дуже класний. От, я взагалі, ну, один з тих, яких можу порадити. Так, да, заговорками там, определенними заговорками. Да, но да, глобально, з того, що є зараз на ринку, з того, що є зараз в Україні, продається, то один з непоганих тракторів, дійсно. Дійсно непоганих, які можна взяти. Друзі, є в наличі доставочка безкоштовна. Давайте зараз стану, я покажу хоч трошки його, пройдусь. Я розумію, що всі вже бачили його, я таку хотів на ходу показати, що він себе представляє. От. З ключа глушиться, як япошка, прикольно, весело все. Дивіться, якого він. Оп, оп, я спускаюся. От мені фактично в пояс платформа десь де сидіти. Здоровий бак на 80 літрів, розширений під цим. Під низом він не на капоті, там стоїть зручно. З іншої сторони компресор у нас, балон. От, потім, що у нас ще йде гідропара. Дві штуки, дві гідропари, розподільник. Іде примусовий циліндри, раз, два. Тисне вниз. Мост не фігня. Так само і передній мост. Я теж не показував, зараз покажу. О, теж бачите. Не фігня, не з 24-ки. Самі диски здорові. Тут іде в нас арморовська резина. Це одна з самих крутих резин китайських брендів. От, Армор. 12,4 на 28 у радіусі. І має бути 8,3. Передня. Так, да, передня йде 8,3 на 20. То такий тракторець, який має і вагу, і все. Вот, а ну, вот. То на 700, пише, то на 700, но это указується суха маса, тобто без нічого. Залити повністю масу, всюди мотор, коробка, мости, все залити. Плюс грузи не вказані ніколи. То суха конструкційна маса, без нічого. Грузи передні, задні, ну коротше, то на 800 він буде. От, і серед 50-х таких китайських нічого важче в такому бюджеті, в такій ціні, якщо не розглядати там Донфенг і ДТЗ і Фотон, ну там знову ж таки або з кабіною вже, або просто немає 50-х таких, то нічого, альтернативи якоїсь ката ще заїде літом 50-ки. 454-ті чи 40-ки там зараз якраз то вирішується. От, а так поки що я якоїсь альтернативи реальної не бачу. Ну, крім там більш бюджетного кентавра, який по габаритах такий самий, не там він трошки
нема таких опцій, там нема примусової гідравліки, да, нема трошки інший редуктор, не такий, трошки слабше. От, в цьому плані тут, звісно, скаут робить речі. Мотори такі самі, всюди 495, 145-шний мотор, КМ 495. Не путайте з 50-кою. 50-ка має бути 498. І ви бачите, з мене звідкись відпала, поняли, така лабудінь. Я не можу поняти, откуда вона відпала. Ой, коротше. А потім людина буде ругатись, що ми прогубили запчасті. Тому я зараз її покласть в бардачок. А де в нього бардачок? Якийсь є? Бардачку нема, бачите, яка? Не судьба, значить. Хай тут лежить поки. Коротше, трактор достойний за свої гроші взагалі. Мені здається, топ. Поділіться, як ви думаєте. Нормальний апарат чи ні? В ваших коментарях. Хто, може, вже купляв, хто експлуатує трактор такий. Бо по Донфенгам, по ДТЗ багато відгуків. Скаут це ж таки більш такий бренд новий, якому ще треба дати трохи часу, трохи шанс. Вони значно свої помилки виправили, плюс у них в плані сервісу обслуговування. Приїжджають, роблять там, тобто, ну, не на отвалі, там, купили і продали, і до побачення. Тобто, гарантія працює хорошо. І документи швидко робляться. От, в тому плані вони молодці. От, є, звісно, є в мене зауваження. От, є пару гарантійних случаїв, я розказував. От, ну, то, як то кажуть, хто не без гріха. Так, в принципі, техніка робоча. Тому, друзі, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. З вами був Мінітрактор Укр, з вами був Скаут 504. Набирайте контакти в профілі, замовляйте, привеземо в лучшому віді.